затихається, хлопець. Відкрив двері, головою вилетів туди, а то і все. Ну машина загорілася. Так, да, загорілася під правою. Угу. Ну, виходить, що грівся в кабіні, так? Да? Ну, а як? Ми гріємося все время там. Отопитель работает. Замкнув отопитель, скоріше всього, то все. Сразу був чат, він нас каже, проснувся, що гарно. Відкриває двері, вилетів туди, і вона як пикнула все. А швидко приїхали пожежні? Хвилини через 4. Може 5. 5 хвилин і все, вони приїхали. А виходить, коли хлопець оце вискочив з машини, ви ж почали зразу допомагати, там, так? Ти що, не бачила там на ті самі вогнетушителі сіки? І 6 штук. Не помогло нічого. А пожежні швидко загасили чи? Ну, пожежні швидко, звісно. Хвилини 3-4 і все. А, виходить, вони звідки приїхали? З Нових Біляр? Ні, отут на Буріваші. Він сам з Луцька, я з Дніпродзержинська. Ми його тянемо зараз на Умань. Потягнемо на Умань і залишимо там, як потім додому. Як згоріло. Ну, єдине, що в нього в кармані було, це права, два тих паспорта і вуговська карточка. Угу. Швидку не визивали? Для чого? Для кого? І нормально все. Так покаже все. Головне, що він вискочив. А на підприємства, які ви приїжджаєте, вони не надають вам умови, щоб ви могли в нормальних людських умовах відпочивати, поки ви чекаєте? Де ми відпочиваємо? Ми машина живемо. А чого вони вам не надають умови? Ну вам же потрібно. Ми все время в машинах.